ну, окрема, да, цікава історія, там стільки всього, що там і кілька там ліній подій, да, кілька шарів інформації, дуже всього багато. Я скажу деякі моменти там, ну, відверто це був, ну, подвиг тих хлопців, які то обороняли. Бригада противника, танки намагаються там прорватися, все в вогні, потужний вогонь артилерії, тобто вогонь артилерії противника, ну, він переважав по масованості, по кількості, ну, не по якості, не по влучності, але це, ну, сплошна стіна вогня. Наші, скажімо, бойові порядки, ну, вражалися на всю глибину, тобто не було ніде спокійного місця. Від самого передньої позиції аж до тилової лінії, де була розгорнута артилерія, там противник постійно потужно наносив удар. Не були вони трусами, не признаю, пішли, але, ну, тобто ми їх бачили і били, бачили і били, бачили і били. Он таке, як командир бригади, как би вибирав пріоритет, хоча везде було важко, куди стріляти. Чи по той колонії, яка підходить, чи безпосередньо по переправі, чи по цьому, по тих підрозділах, які переправилися і вже ведуть з нами бій, і, скажімо, там секунда на оцінку, секунда на прийняття рішення, секунда там на команду. Тобто це було кілька днів, це було довго. Загалом противник там в смузі бригади 9 спроб переправ стало. Ну, все це було дуже напружено, дуже нелегко, і, скажімо так, навіть подумки повертатися в ці події складно. Коли згадуєш, ну, згадуєш втрати, згадуєш ті зусилля, які прикладалися, згадуєш всі ці дії, ну, це важко. Це, ну, я не знаю, відверто Курська дуга була. Ми не мали права відступити. Ми теж брали там полонених, брали там якісь документи, якісь, щоб ви розуміли, то у них, ну, по цих даних, у них було завдання просто віджати нас, вийти, ну, на рубіж Слов'янський, дати змогу. За ними там ще стояли підрозділи, які просто по цьому мосту, по цій переправі мали йти там. І місцевість їм там способствувала. Ось. Героїзмом хлопців, удачею і артилерією було це все зроблено. Ну, проще сказати, що він не використовував. Це були удари артилерії, реактивні урагани. 2 С-19, там його бригадна артилерія, міномети у ближній зоні. Та йому вдалося порядка 20 танків переправитися і вийти з лісу. І це, як кажуть, зустрічали їх, ну, практично голими руками. Ну, голими руками в лапках. Джавеліни, протитанкові засоби, да, тури. Ну, це все піхота лоб-лоб. Коли ця Білогорівка відбувалася, то противника завжди було більше. Завжди. Тобто ми не могли залучити інші сили і засоби, крім оцих трьох моїх рот і роти 128-ї бригади, тому що інші ділянки знаходились теж під загрозою. Ну, це було тяжко. Тобто ми не дозволили їм вийти на оперативний простір. Скажімо, закрили їх в такому обмеженому просторі і перебили.